Вишиванки у соцмережах, на вулицях та навіть у Гуглі. Всесвітній день вишиванки в карантинних умовах проходить без масових акцій. Проте люди вдягають традиційне вбрання на роботу і публікують знімки в соцмережах. День вишиванки для мене дуже значимий день. Всі одягаються, всі фотографуються, всі гуляють у вишиванці, показати свою шану до наших традицій, до Дня вишиванки. Свято заснували студенти Чернівецького національного університету у 2006 році. Тоді студенти і деякі викладачі прийшли на пари у вишиванках. Згодом ініціативу підхопили в різних містах України. Тепер це свято міжнародне. Ми зрозуміли, що таке свято дуже яскраве і має можливість об'єднувати людей і через вишиту сорочку загалом розповідати про українську культуру. Тому дуже довго і наполегливо працювали, і ось сьогодні, на 14-й рік свята, до нього долучається вже 70 країн. День вишиванки є таким потужним стимулом до того, щоб люди в цій красі зовнішній віднаходили своє внутрішнє коріння. Випускова редакторка 9 каналу Оля Василець цього дня на роботу вирішила прийти у вибиванці від дніпровського бренду. Я от так по настрою можу взяти і вдягнути цей одяг, і не обов'язково саме на день вишиванки. Ну, але сьогодні, мені здається, навпаки, отак от підтримати такий день і таке свято, тому що з кожним роком якось все більше людей по вулиці зустрічаєш саме в цей день, саме в вишиванці. Ну, і це класно, це чудово, мені здається. Громадський активіст Вадим Шебанов також вдягнув вишиванку у святковий день. Сорочок має дві, у кожної своя історія. Я попросив куму, вона їхала у 12-му році на Західну Україну, у нас не було тут. А в мене ще є одна вишиванка, вона мені її подарили в 14-му році, коли ми створили штаб національного захисту, коли почалися події. Революція, потім окупація Криму і потім захист вже Дніпра та області від сепаратистів. І на мій день народження, на початку квітня, мені штабом подарили вишиванку, я її теж періодично одягаю. Крамниці вишиванок під час карантинних обмежень зазнали втрат. Проте у святковий день клієнтів стає більше. Люди приходили, мріяли про вишиванки давно, коли були на карантині, тому приходили. Вчора у нас такий був день гарний. Всі сьогодні, я думаю, вдягнуть вишиванку і будуть, ну, такі нарядні. Це традиційна українська вишиванка. Червона-чорна. Червоний колір пристрасті, кохання, натхнення. А чорний – це колір родючої, плодючої землі. Тобто це такий захист. І символ такий от є для чоловіків дуже потужний. Вона з льону. Тобто льон оберігає, захищає, екологічно чиста тканинка. Що ж, я не втримався і вирішив обрати для себе ось таку вишиванку. Блакитний колір на ній означає воду, а ось такі вишиті квадрати притягують ще більше енергії. День вишиванки всесвітній, тож різноманітні акції ініціюють діаспоряни у різних країнах. Карантин святкуванню не завада, адже розповісти про свою традиційну сорочку можна і онлайн. Наші креативні вчителі вирішили організувати флешмоб, де всі дітки в своїх домівках покажуть свою любов до вишиванки, їхню ідентичність, покажуть свою приналежність до українського народу, вдягнуть на себе генетичний код українця, вишиванку нашу. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.